У Калуші стартувала реформа стоматології. З другої спроби депутати міської ради прийняли рішення про оптимізацію структури Калуської міської стоматполіклініки. Нагадаємо, на минулій сесії міської ради депутати відмовилися перевести лікарів Калуської стоматполіклініки на госпрозрахунок. І тоді, і тепер на сесію прийшли кількадесят стоматологів. Прийняттю рішення передував тривалий переговорний процес. Запрошували і в стоматполіклініку депутатів, того, щоб можна було познайомитися на місці. І в місті обговорилося це питання також. І я думаю, що... чесно кажучи, з кожним, зокрема, я не говорила, але я зустрічалася з представниками колективу, з профспілковими лідерами, з керівництвом, з адміністрацією. І повірте мені, що питання обговорювалося на всіх рівнях. Депутати висловлювали різні думки, хоча всі сходились у тому, що реформа потрібна. Хотіли б побачити, що воно буде далі, щоб можна було змоделювати ситуацію. А зараз прийняти рішення, а потім що будемо робити, якщо цей госпрозрахунок там приведе до підняття цін? Злочі, які постійні є? Скажіть хтось. Скажіть, будь ласка. Є хтось такий? Тому треба це розробити, щоб давайте було таких питань. Хто не скаже, що це себе офіційно? Давайте все, давайте зробимо офіційно. Правильно, от якраз ми просто з вами робимо це офіційно. А от працівники стоматполіклініки упевнені, що своїм рішенням депутати зробили перший крок до знищення соціально важливої служби. Колектив профспілки проти впровадження цього рахунку. Чи приймаємося і вболіваємо за те, що коли буде впроваджений його рахунок у нашій поліклініці, це перший крок до знищення служби соціально важливої стоматологічної палиці. Якщо навіть піде так, допустимо, впровадити, будуть у нас такі умови додаткові, що ми просто не зможемо вижити, просто не виживемо. Фінансовий план буде, фінансовий план ми не виконаємо в ортопедичному відділі. Така була сама ситуація, абсолютно. І там було відкрито дві ставки чи чотири терапевтичного відділення. Проіснувало на місяць два. Прийшлося їх закрити, тому що не могли виконати фінансовий план, і відповідно люди мусили бути розраховані. В минулому в мене був також госпрозрахунковий відділ, який функціонував, що в нас діяло майже ціле відділення стоматологічне, ви знаєте то. Ви можете розказувати комусь іншому, може хтось ховатися за якісь відмовки, тому хай мені покажуть краще, а хай я краще подумаю, а може ще щось. Ну це право кожного. Ну це популістично. Да, виконувати план важко. І в мене вони ніколи не виконували. І воно так само, як у вас, виконували завдяки тому, що якщо керівник на місці, то він по крайній мірі раз на квартал підганяє той фінансовий план за рахунок ваших фінансових вливань в касу, щоб триматися якось на плаву. Ви вже зробили оптимізацію, щоб вигнали до нас людей. Депутати прийняли рішення про оптимізацію структури стоматполіклініки, хоча перед тим брали перерву, сперечалися і навіть ледь не побилися. Стоматологи покинули сесійну залу, скандуючи «ганьба». Дякую. Наступне питання про